12 година в Україні. Час оглянути головні події першої половини п'ятниці, 21 квітня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Околиці Авдіївки знову під ворожим вогнем. Унаслідок потужних обстрілів минулого вечора загинули двоє українських бійців. Є поранені. Зруйновано кілька будинків у приватному секторі. Окупанти били з танків, мінометів, гранатометів. Сьогодні уздовж лінії розмежування 10 ворожих обстрілів, за добу майже 50. Тепер до інших повідомлень. Запобіжний захід Миколі Мартиненку сьогодні по обіді обиратиме суд. Детективи НАБУ затримали колишнього народного депутата напередодні ввечері. Тепер він у СІЗО. Керівник антикорупційної прокуратури Назар Холодницький заявив, що Мартиненка затримали за підозрою у розтраті понад 17 мільйонів доларів, які належали державному підприємству «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура клопотатимуть про арешт на 60 діб з альтернативою застави у 300 мільйонів гривень. Чому 300 мільйонів? Тому що ми оцінюємо роль кожного з співучасників вказаній схемі. Слідством зібрано достатні дані для оголошення підозри. Тепер має бути розпочатий нормальний кримінальний процес для доведення цієї справи до суду і складення обвинувального акту. Законом передбачено 2 місяці, щоб детективи і прокурори зібрали всі докази і скерували обвинувальний акт до суду. Французькі спецслужби встановили особу-нападника, який напередодні ввечері вбив одного поліцейського та поранив ще одного у центрі Парижа. Відповідальність за напад узяла на себе Ісламська держава. Подробиці далі в сюжеті. Невідомий відкрив вогонь просто перед однією з крамниць на Єлисейських полях. Очевидці кажуть, нападник спрямовано цілив у поліцейських, які на той момент патрулювали район. Я саме йшов протилежним боком вулиці, коли почув постріл. Не встиг обернутися, як уже почалася стрілянина. Люди у паніці бігли в різні боки. Там був лише один нападник, принаймні це те, що я побачив. У нього була малокаліберна зброя, бо шум від пострілу був менший, не такий, як від пострілів поліцейських. Унаслідок стрілянини один правоохоронець загинув, ще двох поранено. Їх шпиталізували. За словами медиків, загрози їхньому життю немає. Крім того, легке поранення дістала іноземна туристка. Нападника застрелили. Президент Франції Франсуа Оланд назвав це терористичним нападом. Відповідальність за нього взяла на себе Ісламська держава. Наші сили безпеки, поліція та армія нині напоготові, щоб забезпечити адекватну реакцію згідно з обставинами. Поліція оточила район. Усіх людей, що на момент нападу перебували на Єлисейських полях, евакуювали. Перед тим чимало відвідувачів кав'ярин та магазинів опинилися заблокованими у приміщенні. Задля безпеки, поки не вщухла стрілянина, людей не випускали на вулицю. Ми встановили особу нападника, втім наразі я не можу її розголошувати, адже розслідування триває. Ми, зокрема, з'ясовуємо, чи мав терорист спільників. У заяві, поширеній Ісламською державою, терориста, що вчинив напад, назвали Абу Юсеф Аль-Бегікі. За даними деяких ЗМІ, нападник – 39-річний громадянин Франції Карім Шерфі. Він був відомий спецслужбам, бо вже неодноразово у соцмережах обговорював свій намір убити поліцейських. 16 років тому чоловіка засудили за напад на правоохоронців. Мешкав він на східній околиці Парижа, там поліція вже влаштувала рейд. Тим часом кандидат у президенти Франції Франсуа Фійон скасував усі свої сьогодні заходи та закликав інших кандидатів наслідувати його приклад і тимчасово припинити передвиборчу кампанію на знак солідарності із постраждалими правоохоронцями. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Німецька поліція затримала 28-річного вихідця з Росії. Його підозрюють в організації вибухів біля автобуса німецького футбольного клубу «Боруссія» у Дортмунді 11 квітня. Тоді внаслідок інциденту постраждав захисник Марк Бартра. У прокуратурі певні, зловмисник не був екстремістом, діяв суто з корисних міркувань. Зокрема, хотів заробити на знеціненні акцій клубу внаслідок вибуху. Двоє неповнолітніх українців загинули внаслідок ДТП у Північній Осетії. За попередніми даними, брат і сестра 2010 та 8 років народження відвідували родичів. В Ардонському районі Північної Осетії автомобіль БМВ, в якому перебували неповнолітні, зіткнувся з вантажівкою. Діти загинули на місці. Водія іномарки в тяжкому стані доправили до лікарні. Причини аварії з'ясовують.
Росія перекидає військову техніку до кордону з КНДР. Про це повідомило Радіо Свобода. Експерти пропускають, передислокація відбувається на тлі побоювань щодо ймовірного збройного загострення між Північною Кореєю та США. Жителі прикордонних районів стали свідками великих військових конвоїв, які пересуваються потягами і автошляхами. Водночас у російському Міноборони назвали ці пересування частиною звичайних військових навчань. Міжнародний суд ООН закликав Росію до повного виконання мінських домовленостей, визнавши її стороною мінського процесу, а не посередником. Про це заявив Петро Порошенко під час наради в адміністрації президента. Порошенко зауважив, рішення Міжнародного суду ООН не потребуватиме додаткового голосування. Уперше, підкреслив президент, було застосовано механізм Міжнародного суду для де-факто притягнення до відповідальності держави-агресора, яка ще й до того фінансує тероризм. Перша прозвучала юридична оцінка, яка є надзвичайно важливою для нас. Також унікальність цієї ситуації є те, що це рішення прямої дії, воно має виконуватися будь-якою державою, членом Організації Об'єднаних Націй, і за невиконання зазначеного рішення будуть передбачені санкції, які дуже боляче дають по будь-якій державі, яка наважиться ігнорувати зазначене рішення. Із початку року від вибухів мін чи необережного поводження з боєприпасами на сході України загинули 6 людей, 3 були травмовані. Про це повідомили у штабі АТО. Найбільше жертв у населених пунктах так званої «сірої зони». Групи розмінування виявили та знищили майже 150 тисяч вибухонебезпечних предметів і очистили 3 тисячі гектарів території. Загалом, за підрахунками, після війни на розмінування Донбасу знадобиться від 10 до 15 років. Активні роботи з розмінування нині тривають у районі Слов'янська, який був осередком бойових дій на початку російської агресії 2014 року. Як працюють сапери, розкажуть наші кореспонденти. Село Семенівка під Слов'янськом. Навесні, влітку 2014 року без цього населеного пункту не обходилися зведення АТО. Щоб зрозуміти, які тут точилися бої, досить подивитися на ці все ще зруйновані житлові будинки. Лінія зіткнення перемістилася на 100 кілометрів уперед і, здавалося б, можна забути про війну. Але через 3 роки рятувальники все ще збирають смертоносний урожай боєприпасів. Мінометні міни 82 міліметри, 2 штуки. Мінометна міна Великої вітчизняної війни 81 мм та артилерійський снаряд 122 мм. Усе це зібрали рятувальники за один ранок, обстежуючи місцеве кладовище. Щоб убезпечити людей, вирішили розширити територію розмінування, обійшли з міношикочами прилеглі поля. Ну, ми определяємо центр і тоді вже починаємо вокруг і приближаємося до нього. Потім усі знахідки-сюрпризи утилізують на полігонах. Третій рік рятувальники повертаються у ці місця, а жителі, які вже відвикли від вибухів і боїв, які раніше побоюються заходити за межі цвинтаря, приходять тільки на могили рідних. Я от далі кладбище сюди от приїхав, убрав все. Ну так, по посадці неізвісно, що там. Там же засади були, там стріляли, що таке не було. Я не знаю, як люди за грибами на рибалку їздять до сих пор. А це вже експонат. Розмінована розтяжка, яку бойовики встановили саме на цвинтарі під Чимарликом. Ну, в основному такі от лежачі гранати, но не на вірьовочці такої, а на леске з птура, її практично не видно. Якщо її немножко подвинути, вона ж відскакує, то у нас працює. Понад 300 експонатів – це все рятувальники зібрали в свій музей, знайдений на землі Донбасу. Ось докази участі у війні на сході України російських військ і порушення міжнародних заборон на використання касетних снарядів. Огнемет «Шмель» – це російський. Чисто російське оружие. Так, касетний боєприпас з точки У, не зі смерчати, я ошибся. З точки У його знайшли під Краматорськом. Якщо все це по нам працювали, не сработало. Це касета урагана смерча, а це касета з точки У. За кілька діб до поминальних днів співробітники МНС обстежили понад 100 кладовищ. До суботи обіцяють гарантувати безпечне відвідування могил на 140 цвинтарях. Анастасія Старовойт, Ірина Баглай, Андрій Костюк. Новини телеканал Інтер, Донецька область.
Ідемо далі. Чоловіка з пістолетом Макарова та набоями до нього затримали працівники поліції під Харковом. Правоохоронці на посту кемпінг у селищі Високий побачили підозрілий автомобіль з дніпровськими номерами та явними ознаками нещодавнього ДТП на бампері. Тож зупинили. Під час огляду виявили в автівці пістолет. Власник зброї, громадянин Грузії, тепер дає пояснення, навіщо їхав до Харкова зі зброєю. На посту кемпінг був встановлений автомобіль «Мерседес» дніпропетровської реєстрації з явними признаками ДТП. В ході спілкування з водієм, перевірки документів, звернули увагу, що пасажир «Мерседеса» нервничає. Був проведений візуальний досмотр і виявлено у пасажира пістолет. 250 населених пунктів знеструмлено в Одеській області через негоду. На багатьох автошляхах затори, на деяких ділянках обмежили рух вантажівок. Вночі рятувальники визволяли снігових заметів водіїв та пасажирів. Нагадаю, напередодні внаслідок негоди через обриви електропередач було знеструмлено понад 500 населених пунктів у 6 областях України. Снігом засипало спершу східні регіони, потім центр, південний захід. З наступного тижня синоптики прогнозують значне потепління. Засипало снігом сьогодні Вінницю і Кропивницький. Циклон дістався міст ще вночі, однак через температуру повітря плюс 3 сніг досить швидко тане, тому на дорогах великі калюжі. Через погіршення погоди сьогодні у Кропивницькому увімкнули опалення в лікарнях та в дитячих будинках. У школах скасували заняття. 75 тисяч ящиків цигарок виявили співробітники податкової міліції на Буковині. Вантажівку, яка їхала з Одеси до Чернівців, затримали при в'їзді до обласного центру. Спритний підприємець обладнав всередині автомобіля сховок, де і складував весь контрабандний тютюн. Орієнтовна вартість товару – близько 2 мільйонів гривень. Незаконний вантаж правоохоронці вилучили. На прикордонні пункти пропуску в Україні почали набирати нових службовців. Нові кадри потрібні, аби покінчити з корупцією, яка процвітає на КПП. Які випробування чекають на прикордонників, знає наша кореспондент Галина Якушко. Пункт пропуску «Краківець» – один з найбільших у Західній Україні. Саме сюди набирають новий склад працівників прикордонної служби. Зелені берети, навіть власний відеоролик зняли, аби залучити більше нових кадрів. Приваблива дівчина у формі запрошує укласти контракт. Я учасниця пілотного проєкту «Нове обличчя кордону». І я пишаюсь своєю професією. Та за красиві очі в прикордонну службу не потрапити. На нових працівників чекають випробування. Претенденти складають тест на логіку, стійкість психіки та знання англійської мови. Випадковим образом генерується 100 питань, які видаються кандидату і пропонуються для проходження тестування. Питання, які по сусідству кандидати сидять, повністю різні. Вони можуть йти в різній послідовності. Варіанти відповідей також повністю не співпадають, тому сенсу підглядати або сенсу один одному підказувати немає. На одне місце претендують по 2 учасники. Кілька годин тестів і конкурсанти зітхають з полегшенням. Тетяна на відбір приїхала з Вінниці. Каже, тести здебільшого виявились легкими. Спантеличила лише психологія. Психологічні тести, вони були досить неоднозначні, тому що я, наприклад, сумнівалася. Наприклад, чи нервуєте ви, коли біля вас неприємна людина, і чи ви будете якось реагувати на це? Тобто, бувають різні ситуації. А ми беремося перевірити рівень володіння англійською. Can I test your English? Can I test your English or no? Протестувати англійською можуть чи ні? Якісь питання? Знання – не єдина вимога до майбутніх прикордонників. Претендентам доведеться здолати ще фізичні випробування та перевірку на детекторі брехні. Ми надіємося, що будуть до нас, прийдуть нові люди, які будуть будувати нову Україну на принципах недопущення корупції. Не потрібно нам цього явища в Державній прикордонній службі. Заяви на службу в прикордонні війська приймають до 28 квітня. Анкету можна подати на сайті Державної прикордонної служби. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. У Кабінеті міністрів відзвітували про перші кроки урядової програми «Доступні ліки». У вільному доступі для українців вже 150 препаратів від серцево-судинних захворювань, діабету та астми. Хто ж, як і де може отримати лікарські засоби, дізнаємося з наступного матеріалу.
Вже 3 тижні українці можуть отримувати ліки в аптеках безкоштовно. Щоправда, не всі і не у всіх фармзакладах. У вільному доступі медпрепарати поки що лише для 3 категорій пацієнтів, пояснюють у МОЗі. Із серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою та діабетом 2-го типу. Пацієнт йде до свого лікаря. Лікар виписує рецепт на рецептурній формі. Мусить бути офіційний рецепт, який є від МОЗ, який має підпис лікаря і його печатку. Пацієнт тоді йде в аптеку і отримує ліки лише через рецепт. Якщо раптом лікар відмовиться виписувати рецепт на безкоштовні препарати, на нього можна буде поскаржитися. Можна звертатися і в МОЗ, і на гарячу лінію, яка є в уряді. Можна скаржитися до головного лікаря, можна піти до іншого лікаря. Стартовий перелік доступних препаратів уже затвердили. Там понад 150 найменувань, кажуть урядовці. Більшість європейського виробництва, трохи менше вітчизняного. 18 виробників країн Європейського Союзу, 15 українських виробників та по одному виробнику з Ізраїлю та Індії. Це відповідь на питання, яке ми дуже часто зараз чуємо, що, мовляв, уряд бере самі дешеві препарати. Це неправда, це не відповідає дійсності. Уряд затвердив, вірніше, Міністерство охорони здоров'я затвердив перелік в першу чергу ефективних препаратів. Утім, отримати ці препарати можна не у всіх аптеках, а лише у тих, що беруть участь у програмі «Доступні ліки». Їх нині майже 3 тисячі, найбільше у Вінницькій, Дніпропетровській, Рівненській і Донецькій областях, підрахували у Кабміні. Решта фармзакладів побоюється, що держава не компенсує їм вартість медикаментів. Двічі протягом кожного місяця аптечні установи будуть отримувати відшкодування за всі свої ліки, які вони надали громадянам України. Тобто ми даємо 100% фінансову гарантію того, що ця програма буде повністю профінансована Кабінетом міністрів України. У перспективі, обіцяють у МОЗі, безкоштовними можуть стати ліки і для інших пацієнтів. Але коли і для кого саме, ще не визначились. Ірина Романова, Максим Чеплін, новини, телеканал Інтер. У центрі столиці біля однієї з багатоповерхівок під землю може піти цілий двір. Дігери знайшли там колектори з чималою тріщиною. Стічні води потрапляють просто в ґрунт і вже промили собі невеличку печеру. Вона щодня збільшується та комунальники від ремонту відхрещуються. Мовляв, колектор їм на баланс не передавали. Но тим часом люди і далі ходять над невидимим проваллям, не підозрюючи про небезпеку. Це те місце. Починається труба аварійна. От здесь просаджується, здесь провалюється. Дігер Михайло Сторожук показує масштаби підземної загрози. Зовні нібито нічого. Звичайна собі парковка. Та от під нею таїться справжня небезпека. Труба стічного колектора розійшлася навпіл, по шву. Труба повністю тріснула, смотрите. От якщо заглянути сюди внутрі, от камера йде, можна буде бачити, що забазувалося підземне русло. Підземну річку дігери виявили на початку березня. Одразу ж викликали аварійну рятувальну службу та «Київавтодор». Саме служба автодоріг має відповідати за зливні комунікації. Та даного випадку це, як виявилось, не стосується. Ось що повідомили в «Автодорі». Даний колектор на баланс КПШ у Печерського району не передано. Натомість в компанії-забудовнику, що проклала колектор 15 років тому, стверджують інше. Мовляв, ці комунікації ще в 2008-му передали обслуговуючі компанії разом з сусідньою багатоповерхівкою та прибудинковою територією. Колектор же – власність мешканців будинку. Ми передали все в встановленому порядку. Ми не знаємо, як експлуатувався цей колектор після здачі дому. Да, как собственники заключали они какие-то договора или нет. Он не находится на нашем балансе, и ЖЭК не входит в группу наших компаний. А в обслуговуючій компанії, кажуть, відповідають лише за будинок. До того ж, скарг на колектор не було. Для нас, як обслуговуючої компанії, це була новина, що там є якась проблема. Зона нашої відповідальності – це зріз будинку. Утім, не заперечують, якщо треба, з ремонтом на колекторі допоможуть. От тільки хто його робитиме і чиїм коштом – питання відкрите. Звичайно, що ми будемо приймати участь. Але, скажімо, фінансову участь – ні, тому що даний вид робіт буде, він відноситься до капітальних ремонтів, а в структурі
формування тарифу, які затверджені Київською міською адміністрацією, такі кошти не передбачені. Після нашого звернення колектор перевірили з ініціативи забудовника. Однак висновки фахівців ми чекаємо й досі. Водночас, на думку Дігарів, зволікання може обійтися аж надто дорого. 2,7 гривня. Пещера, это, естественно, образованная, будет расширяться, расширяться, расширяться. Рано или поздно конструкция не выдержит веса сверху и провалится. Это может произойти через месяц и через несколько лет даже. І подібних прикладів у столиці вдосталь. Через невидимі аварії під землю йдуть машини та затоплює цілі вулиці. А поки чиновники і забудовник з'ясовують, на чиєму ж балансі колектор, просто над підземним проваллям паркуються машини і нічого не підозрюючи ходять місцеві мешканці. Навколо ані огорожі, ані жодного попереджувального знаку. Поліна Спасенко, Іван Матриченко, Сергій Килимник. Новини, телеканал Інтер. Музика задля порятунку сердець. Українські кардіохірурги вирішили за допомогою мистецтва зібрати гроші для купівлі необхідного обладнання. Медикам зголосилися допомогти знана в світі оперна співачка. Концерт відбудеться сьогодні ввечері, а наші журналісти вже побували за лаштунками благодійного заходу. Вона щойно повернулася із гастролів в Нью-Йорку і одразу на київську сцену. Оперна співачка Ольга Микитенко вирішила власним голосом підтримати Центр дитячої кардіології та кардіохірургії. Якщо ми хочемо побудувати хороше суспільство, якого будуть цінності, буде якась база, ми повинні розуміти, що все працює на взаємодії. Якщо ми один одному не допомагаємо чи не готові допомогти, то ми не повинні очікувати того, що ми будемо жити в суспільстві, яке буде нас підтримувати. Заробити гроші мистецтвом столичні кардіологи так роблять уже понад 2 роки. Їхній заклад на держзабезпеченні, та цього замало для купівлі сучасного обладнання. Тож до благодійності медики активно залучають медійників. У них телеведучі виходять на сцену із піснями, а журналісти беруться писати не лише тексти, але й картини. Так захопилася мистецтвом і телеведуча Світлана Леонтєва. Пишається, за 2 роки тільки з її робіт вторгували 35 тисяч гривень. Це мій вклад цьому центру. Я пишаюся страшенно цим. Коли я дізналася, як вони працюють, які там люди, як вони ставляться до дітей, людей, до своєї роботи, це не можна захоплювати. На зібрані з концерту гроші кардіологи планують купити апарат, який підтримує температуру тіла дитини під час проведення операцій зі штучним кровообігом. Таких у них було 3. Один нещодавно вийшов з ладу. То що буде з телевізором, який не вимикається, наприклад, на протязі 2-3 років? Він згорить, правда? А у нас обладнання не вимикається з 2004 року. Це 12 років. І тому ми проводимо такі благодійні концерти. Будь-який там наш головний лікар бігає в трусах по Києву на День Києва. І всі кошти на День Києва йдуть до нас. Тільки за 2 роки такої мистецької благодійності центру вдалося зібрати понад 2 мільйони гривень. На цьому зупинятися не планують. За місяць, кажуть, знову організують аукціон із журналістськими роботами. Ольга Сас, Володимир Дєдов, телеканал Інтер. І це всі повідомлення наразі. Наступний випуск буде в ефірі о 17:40. Вдалого дня і на все добре.